Василь Сорока поки що не був удома. Відколи військовополонених моряків літаком доправили в Україну, він розпочав курс медичного обстеження в одному з київських профільних військових шпиталів. Під час захоплення російськими силовиками у Керчі 10 місяців тому Василь дістав тяжке осколкове поранення в руку. Можливо, знадобиться операція. Сорока – старший лейтенант СБУ. В силу службової специфіки наразі утримується від інтерв'ю. Зате емоціями охоче діляться рідні, які приїхали до нього в столичний шпиталь із Одеси – батьки та дружина з малим синочком. Трирічний Марк усі місяці полону щовечора чекав на тата під дверима, а тепер без кінця повторює його ім'я. Васечка, Васечка, Васечка. Васечка, да, звати тата? Да. Да? Дружина каже, почувається так, ніби нарешті прокинулась після страшного сну. Я дуже вдячна, що нарешті ми їх змогли побачити вдома. Це найважливіше. Але додає, пережити не дає їй права тримати чоловіка біля себе. Спочатку, звичайно, коли ж це сталося, я була категорично налаштована. Я більше його нікуди не відпущу, мені він потрібен в сім'ї, дитина має рости саме з батьком, а не з фотографією його. Але потім трішечки з часом так болить, так серце щемить, так в душі все розривається. Але це його мрія. Він цим живе, це його життя. Так він буде йти в море. Так, ми будемо до цього готуватися. А батько Василя розповідає, там у полоні син знав, що весь світ став на його захист і захист інших бранців Кремля. І це допомогло пережити випробування. Він дуже різко коментує думки про те, що цей обмін полонених став програшем для України. Якби я побачив ту людину чи політика, який би сказав, що хлопців не треба було на таких умовах міняти, я б йому вирвав би горло просто-напросто. Тому що це наші діти. Але так само категорично відкидає твердження про мир будь-якою ціною. Мир буде тільки після перемоги. Сьогодні це є маленька перемога, але в нас велика ще боротьба між Україною і Росією за дійсно територіальну незалежність. Вона дуже довго длиться і, повірте мені, ми ніхто не віримо в те, що Росія хоче миру. Ми не віримо в те, що вона щось буде робити для того. Ми не є дружніми народами, ми не є братами, тому що як може мій брат стріляти у мою дитину? Як може бути мій брат, який забрав у мене частину моєї землі? Як може бути брат, який вночі стріляв по наших хлопцях з-під тишка? Як може бути брат, який нас там нет, але вони вбивають українців? Батько звільненого моряка, каже, пишається своїм сином, який готовий далі захищати Україну. Ми виховали правильних дітей, які сьогодні роблять правильні поступки. Оксана Лігостова, Мирослава Гунгадзе для «Голосу Америки», Київ.